14 січня сьогодні церква у календарях згадує преподобної матері нашої Меланії Римлянки. Свята Меланія була внучкою дуже побожної жінки, яка також називалася Меланія, і яка цілковито посвятила себе на служіння Богові. Вона побудувала в Єрусалимі жіночий монастир і впродовж 37 літ приймала паломників. А її внучка, дочка однієї з найславніших родин в Римі, вже в молодості засяяла багатьма чеснотами. За порадою батьків, скорившись їх проханням, вона в 14 років вийшла заміж за багатого юнака Пін'яна. Але вже невдовзі Меланія так вплинула на свого чоловіка, що на 7-му році спільного життя подружжя вирішило посвятитися життю монашому. Вони продали свої величезні розкоші, маєтки, розкинені в різних краях, посілості, і все роздали вбогим. Дорогі в Христі, бачимо, як приклад жінки може вплинути на приклад чоловіка. І навпаки, тому в цей день молімося за навернення тих, яким ще не дано пізнати Бога, і своїм прикладом сяймо вірою в Христа.